Росіяни вночі атакували Тернопільщину дронами камікадзе. Сталося влучання в одну з ємностей, де зберігалися паливо-мастильні матеріали. Здійнялася пожежа, полум'я досі намагаються загасити. І докладніше про ситуацію розпитаю Віктора Устенко, заступника начальника Тернопільської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, слава Україні! Ви нас чуєте? Є в нас зв'язок? Я вас вітаю. Слава Україні. Героям слава. Перш ніж розпитати про наслідки, хочу дізнатися, чи обійшлося без жертв, людських жертв? Так, на щастя, обійшлося без людських жертв. Близько третьої ночі поступила інформація про відповідно вибух загоряння. Всі служби виїхали до відповідно своїх протоколів, поїхали до на місце надзвичайної ситуації. ДСНС по шостій вже ДСНС вдалося локалізувати і зараз джерело загоряння, і зараз тривають роботи по його ліквідації. Чи вистачає вам людського ресурсу для гасіння, чи ви задіюєте сусідніх населених пунктів рятувальників? Державна служба з надзвичайних ситуацій залучила понад 90 людей. Були залучені також екіпажі сусідніх підрозділів. І також приймали участь два спеціальні пожежні поїзди. І влада закликала людей зачинити вікна та не виходити на вулицю через пожежу. Отой чорний дим, те, що ми бачимо на фотографіях. Наскільки перевищені показники забруднення повітря? Ну, наразі ми говоримо про те, що показники не перевищені, але ми контролюємо ситуацію. Так, чорний дим, дійсно чорний дим, але він піднявся у високі шари атмосфери. Ми виставили пункти спостереження, які визначили кілька точок, де проживають люди для того, щоб контролювати перше повітря. Потім вже відібрали забори питної води для того, щоб контролювати ситуацію. На сьогодні, на зараз перевищення немає, бо пішло в високі шари атмосфери. Ті продукти згоряння, вони пішли в високі шари атмосфери. І зараз ми збільшуємо площу контролю. Тобто ситуація повністю під контролем. Ми контролюємо екологічну ситуацію і постійно проводимо відповідні заміри. І зараз йде обрахунок наступного етапу. Поки що перевищень немає. Пане Вікторе, на завершення уточнення. Знаючи тактику росіян, що вони неодноразово повторні наносили удари вже після того, як рятувальники прибували на місце влучань, чи не помічено в повітрі над Тернополем розвід БПЛА російських і чи немає загрози повторних повітряних атак? Ну, наразі ми бачимо, що повітряна тривога не оголошена, і відповідно, я думаю, що наразі говорити про загрозу мають або військові, або служби протиповітряної оборони. Наразі ми лише бачимо, що повітряна тривога не оголошена, немає інформації відповідно про повітряну загрозу. Дякую вам, пане Вікторе, що оперативно змогли включитися до нас в ефір. Це був Віктор Устенко, заступник начальника Тернопільської обласної військової адміністрації.